Міжнародний рейтинговий турнір з парабадмінтону у шотландському Глазго розпочався для української команди перемогою Оксани Козиної над француженкою Каролін Бержерон. Перший сет був напружений для українки, але вона змогла його закінчити 21-18. У другому суперниця не витримала натиску та Оксана виграла 21-6. Ніна Козлова та Анастасія Завалі програли перші ігри групового етапу. Було багато турнірів в різних країнах, це було дуже круто, це великий експіріенс для мене і для нас. Мені... Я поступово, але намагаюся, стараюся маленькими кроками, але прогресую. Фаворит команди Олександр Черков впевнено обіграв канадійця Вільяма Росі. У вечірній грі Олександр зустрівся з представником Індії Нехалом Гуптою. Боротьба йшла за кожен вулан. У першому сеті Олександр програв з рахунком 21-23, а в другому 22-20 виграв. На жаль, у третьому вирішальному сеті представник Індії таки дотиснув Сашка з рахунком 21-19. Одна поразка не вплинула на подальший настрій Черкова. А головне, він вийшов з групи. Дуже важкий чемпіонат, насправді, тому що в мене була, скажімо так, легка група, але не вдалося вчора виграти у індуса в три партії. Напевно, погано налаштувався, може трошки втомився. Ніна Козлова та Анастасія Завалі, на жаль, завершили змагання на груповому етапі. Хоча Ніна у зустрічі з представницею Тайпею Ішен Янг змогла повести в першому сеті, але потім занервувала. Зустріч Оксани Козиної з австралійкою тримала напругу впродовж усієї гри. В першому сеті з рахунком 19-21 Оксана програла, і команда серйозно занепокоїлася. Втім, в другому сеті Оксана знайшла свою гру і впевнено обіграла суперницю з рахунком 21-13. Оговтатися від такого австралійці не вдалося, і з рахунком 21-15 Оксана виграла і третій сет. Втім, на вечірню зустріч українка не змогла налаштуватися і поступилися представниці Індії з доволі великим відривом. Я програла, на жаль, але це моя проблема. Мені треба буде працювати вдома над своїми помилками, але зіграла я непогано. Залишайтесь з каналом Еквалімпік та підтримуйте разом з нами українських парабадмінтоністів на їхньому шляху до Парижу. Слава Україні! Слава ЗСУ!